буде просто м'який сир. І нічого не поділиш, нічого не зробиш. Валентина виливає в каструлю кілька трилітрових банок з кислого козиного молока. Каже, вона виготовляє козину бринзу тільки зі свіжого молока, а без електрики і холодильника молоко швидко скисає на спеці. Це взагалі треш, це жах. І от одного дня не було 9 годин світла. Все молоко моє скисло, все мій підробіток пішов на смарку. У господині кілька дійних кіз, цап та козенята, яких пасе на околиці Удріївців. Зі слів Валентини, кози добре доїться. Одна з них тричі на день дає по 2,5 літри жирного молока, з якого виходить напівм'який сир та бринза. Та каже, як саме її робить. Дуже просто. Звичайне молоко, треба так, от вчорашнє хороше молоко, сьогодні ранішнє, в мене вже постояло так до обіду. І додається фермент, ну там по рецептурі, строго по рецепту треба все робити, бо дотриматися температурного режиму, правильно дати дозу фермента, вчасно її відсидити, бо так туди-сюди і може не вийтися. Валентина каже, вона жила в Ризі за освітою технолог громадського харчування, закінчила Ризький кооперативний технікум та перебралася з Латвії в Україну, бо тамтешній клімат не підходив її сину. Я українка, щира українка, але прожила всю свою сознательну з 10 років. В Прибалтиці. Я вдосконалюю українську мову. У мене поки що удрівецький рівень кращий, ніж щира українська, шевченківська. Тут, в Удріївцях, почала розводити кіз у 2011 році. Сири робить віддавна, та продавати їх почала недавно і не з доброго життя. Раніше я просто стіснялася комусь пропонувати. Всі друзі їдять, всі задоволені, всі довольні. Ну тільки для своїх потреб я все робила. Тепер я ризикнула продати. Ну, правда, торги не дуже йдуть. Чого жаліють? Жінка каже, за час знеструмлень бринзи робить дуже мало та лише підраховує збитки. Якщо рахувати, кілограма 2 бринзи, ти 400 гривень, пожалуйста, я корову як зуком злизала. Купити генератор Валентина не може, статки не дозволяють. Тим часом молочарство і сироваріння – єдиний її дохід. Жінка ще не пенсіонерка, а роботи в селі немає. Боже упасі, які статки? Ми живемо на мамину пенсію, 3370 гривень. Це що, статки? На ліки не вистачає, роботи в селі немає. Десь їхати до міста заробляти, то я маму не можу лишити, мамі 84-й рік, і вона геть хвора, інвалід. Про свій невеликий підробіток Валентина каже, варити сир почала, бо за жирне козине молоко заготовачі правили 7 гривень за літр. А так, молоко здавала за копійки раніше. Ну, це безцінь віддатися, 7 гривень, це просто, серце болить, ви знаєте. Бо це дуже важка праця дуже. Продавати молоко на базарі Валентина не може. До найближчого ринку немає чим доїхати. Просити про допомогу жінка, яка веде одноосібне господарство, не пробувала. І в області їй не допомогли, розповідає телефоном начальник обласного управління розвитку АПК Олег Омелянюк. Якщо брати по обласній програмі АПК, яка заключена до 27-го року, програма діяла в минулому році, в цьому році не діє за браком коштів в обласному бюджеті. За графою техніка та обладнання ми могли допомагати людям, але що вони мають бути зареєстровані як фізична особа-підприємець. За його словами, допомогу могли б надати за програмою через Державний аграрний реєстр, який фінансує Мінагро, і де прописані вимоги до одноосібників. Якщо в неї є корови, то там має бути від 3 до 100 корів, тоді вертають по 7 тисяч гривень за корову. Або якщо займається землею одноосібник, то має бути від 1 гектара до 120 за 4 тисячі гривень за гектар. А по обласній програмі обов'язковий пункт має бути зареєстрований. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.